Все, я тебе желаю удачи. Собралась. Все. Пойдем. Ты все сможешь. Спасибо, Катюш, иди. Почути слова такої бажаної підтримки важливо для кожного із учасників. І хоча Таня на конкурсах не новачок, хвилюється, наче вперше. Пою я пісні Марти Шпак «Україна мати». Я постараюсь вложити в неї всю душу, щоб всім учасникам, всім зрителям вона понравилась, також суддям. Один за одним на сцену СНАУ виходить учнівська молодь. Визначити з-поміж них кращого для журі справа не з легких, бо ж не дарма конкурс має назву «Співуча Сумщина». Музика лунає не лише зі сцени, за її лаштунками теж пронизливі композиції. Чи знаєш ти, як сильно в душу є безжальний дощ? Така я ти, уперена за все життя, зорі з неба, така я ти. Гітара буде його помічницею і на сцені. Туди Василь поспішить вже за кілька секунд. Співатиме душею і українською. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Этот конкурс «Співуча Сумщина», я считаю, что один из самых мощных конкурсов, на которых бывали аматоры, то есть все поющие, все полностью. Знаете, даже я когда пришел первый раз, я все-таки сомневался, что это аматоры. Я думаю, да, вот это, говорю, все-таки уровень, понимаете? Вот, и слава Богу, я вам скажу, слава Богу, что у нас есть такие таланты. Суми. Талановитих і обдарованих, чию творчість журі відзначило найвищою оцінкою, сумський глядач побачить вже незабаром. Конкурс «Співуча Сумщина», в який прийняло більше 20 конкурсантів, виявило 10 переможців. Ми зберігаємо інтригу і дуже хотіли б запросити всіх на гала-концерт, який буде 23 жовтня цього року, де ми якраз і нагородимо всіх переможців нашого пісенного конкурсу. Завдяки СНАУ проявити себе мало змогу не лише ті, хто гарно співає. Місяць на базі шкіл області проходив писемний творчий конкурс. Перед його учасниками стояло завдання – написати есе про рідний край. Особисто в мене від нього враження дуже глибоке, оскільки кожна робота була пронизана високою патріотичністю та любов'ю до рідної країни. Багато було робіт, з яких я дізналась особисто для себе про природні якісь перлинки кожного з них. Для мене цей конкурс мав велике значення, адже у майбутньому я хочу пов'язати своє життя із журналістикою. Тому для мене це була така перша практика. Патріотичних робіт було настільки багато, що ми одноосібно вирішили написати лист-звернення воїнам АТО, в якому ми передаємо свої переживання цим воїнам і бажаємо їм щошвидшого повернення. Для фіналістів патріотичного конкурсу СНАУ приготував патріотичний приз. Винагородою за творчі здібності стане подорож історичними містами Сумщини та України. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.